Юніорський чемпіонат Європи з боксу, що проходив у Львові, відзначився вражаючим успіхом української збірної. На власні очі його бачив Вадим Хащук. Після того, як боксерський олімпійський Dream Team перейшов у профі, перед вітчизняним боксом постало досить складне питання, ким цих боксерів замінити. 7 українців у фіналі юніорського чемпіонату Європи та достроково здобути перше командне місце дають вичерпну відповідь. В українського боксу велике майбутнє. День фіналів на чемпіонаті Європи розпочався з важкої перемоги Артема Дем'яненка у вазі до 48 кілограмів. У поєдинку за золото українець подужав азербайджанського боксера. Також чемпіонами у своїх категоріях стали Андрій Матяш, Іван Папакін та Аркадій Карцан. Із 4 золотими медалями наша збірна виграла командний залік. Були травми, чуть-чуть боліли руки, а так все нормально, я розм'явся, підготувався, все отлично було. Я хочу боксувати до кінця, я хочу виграти Олімпіаду і не один раз. Хочу стати чемпіоном світу і продовжувати здобувати ще більше і більше висоти. Досвіду чи то впевненості у собі не вистачило іншим нашим фіналістам. Програвши вирішальні поєдинки, срібло отримали Олександр Греців, Іван Козяр та Артем Лапін. Особливо засмученим був Греців. Він львів'янин і виграти перед рідною публікою для нього було великою мотивацією. На початку в мене все почало так виходити, йшло по плану. Треба було того притримуватися, десь завівся і почав трохи не те, що треба робити, і через то програв. Виступ юніорів приємно вразив головного тренера національної збірної Дмитра Сосновського. Він уже дивиться в майбутнє і вважає, що у цьому віці боксерам слід обережно ставитись до свого здоров'я. Це дуже серйозні навантаження. Кожний бій, кожний раунд – це пульс за 200-220. Без сумніву, що серед цих хлопців будуть Ломаченки, Усіки, Шелестюки, Хітрове. У підсумку чемпіонат Європи приніс нашій команді 4 золота і 3 срібла. Отже, українська школа боксу і надалі залишається фабрикою боксерських талантів.